підтримки книговидання імені Антона Кохановського. Сьогодні їм будуть вручені сертифікати як свідчення того, що з міського бюджету автори отримують співфінансування на книги, які популяризують наше місто, повертають сучасникам імена відомих чернівчан, видатних особистостей, якими пишається світ. Ми вітаємо чернівецьких авторів і запрошуємо отримати сертифікати на нові видання. Бажаємо в подальшому творчих успіхів. Отже, цього року сертифікати отримують фотоальбом «Група чотирьох» Наталія Богомаз. Роботи чотирьох всесвітньо відомих фотографів чернівчан, роботи яких розміщені в каталогах багатьох музеїв світу та в приватних колекціях. Книга Анатолій Добрянський «Система координат» Інга Кейван. Відомий мистецтвознавець, літературний критик, філолог Анатолій Добрянський – людина високої культури та інтелекту. Свого часу вплинув на формування світогляду багатьох чернівчан. Марта Блюм «Горіхове дерево» Інга Кейван. Книга «Горіхове дерево» про життя чернівців і його мешканців 20-40-х років 20-го століття. Книга «З повітря Черновіт» Сергій Воронцов. Книга розповідає про видатних чернівчан, які змушені були свого часу покинути Чернівці внаслідок світових воєн, але прославили наше місто у всьому світі. Книга Костянтин Томашчук «Повернення у славі в Чернівці» Тамара Марусик. Книга про першого ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Феньковича. Книга «Легенди Чернівців» від Чорної Вівці Христя Венгренюк. Книга легенд та міфів про Чернівці для дітей. Книга «Янголи Букового краю» Наталія Брянська. Книга написана на основі статей про загиблих героїв АТО. Дякуємо вам. Музика та слова.